Перша гра відкритого обласного кубка з регбі між молодшими юнацькими командами тернополян та рівнян. Тернополяни вдало блокували спроби суперників здобути очки, тож гра завершилась із рахунком 20-15 на користь тернополян. Серед них єдина гравчиня Ілона Скібньовська. Перша гра вийшла досить чудово, наші зіграли дуже круто. Я поки що не виходила, виходила вже на другий тайм, але другий тайм ми теж класно зіграли. Наступними зіграли старші команди з Тернополя та Рівного. Тут тернополяни перемогли з рахунком 30-0. У збірній переможців переселенець Харкова Вадим Пономаренко. Каже, в рідному місті грав за Олімп, найтитулованіший регбійний клуб України. Перші два тижні ми сиділи у Харкові, на Салтівці. Через 2-3 тижні якраз таки ми поїхали спочатку до Дніпропетровської області, а потім через теж 2 тижні, напевно, може тиждень, переїхали до Тернопільської області спочатку, прожили там десь 4 місяці, напевно, і недавно переїхали сюди у місто. Прийшов в команду, гарний результат, в принципі, показав. Мене хлопці прийняли. Мені здається, що гарно показали себе у обороні, не дали пройти супротивникам. У атаках теж непогано, але треба більше пасів. Гравець із Рівного Ілля Гаврон гру коментує так. Була дуже цікава гра, експресивна. Суперники трошки на голову вище нас. Друг Іллі по команді Павло Фусік каже, вважає, що гра була нечесною. Чесно, мені здається, несправедлива гра була. Чому? Не знаю. Суддя підсуджує, мені так здається. Гравці грають по-чорному. Несправедливо. На це головний суддя Володимир Крутовський відповідає так. Ну, звичайно, завжди команда, яка програє, вона вважає, що її засуджують. Це нормально. Я сам такий був. Володимир також один із організаторів змагань. Каже, зараз складно зібрати команди для участі у турнірах. Теперішній час дуже важко організовувати змагання, тому що потрібно дуже багато дозволів на це все, і щоб дозволили, щоб було поруч бомбосховище, щоб не було тривоги, і командам з інших міст важко добиратися. І тому заплановано було більше команд з різних міст, і завдяки, якщо можна так сказати, цьому не приїхало кілька команд. Цей турнір планували як один із етапів чемпіонату України з регбі, каже заступник директора Тернопільської обласної дитячо-юнацької школи з літніх видів спорту Анатолій Яцина. Проте, за його словами, не знають, чи вдасться провести наступні етапи. Війна дуже багато зробила коректив насамперед в країні, а тим більше і в спортивних змаганнях. Зараз практично всі змагання переносяться, багато змагань відміняється. Тільки такі змагання, дякуючи палким прихильникам регбі, і в кожному регіоні проводяться турніри, проводяться регіональні такі. От на заході нашої країни десь проводимо ми, щоб дітки все-таки мали можливість улюбленою справою займатися. За підсумками турніру в обох вікових категоріях перемогли команди з Хмельницького. Друге місце посіли тернополяни і третє – рівняни. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.